Марта Левицька стала стипендіатом премії імені Ігоря Герети у номінації «Історія та краєзнавство». Дівчина навчається у Тернопільській школі номер 3. Вона член міського учнівського парламенту «Наснага», зайняла третє місце в обласному етапі Всеукраїнської олімпіади з історії. Розказує, як стала стипендіаткою. Подати якби заявку на стипендію мера мене майже заставила моя класна керівничка, адже минулого року я вже брала якби участь, але, на жаль, не прийшла. І цього року для мене стало величезною несподіванкою те, що в мене вийшло здобути цю стипендію. Я планую поступити на міжнародні відносини або політологію і стати, можливо, депутатом. Серед стипендіатів – п'ятеро учнів Тернопільського технічного ліцею. Назар Колісник – один з них. Він став стипендіатом премії імені Володимира Левицького з математики. Хлопець каже, це його улюблений предмет. Я ходив на олімпіади ще з 5 класу, а коли перевівся в ліцеї, то в перший же рік навчання пішов на олімпіаду, зайняв третє місце в місті і друге місце на області. І мене після того подали на мерську стипендію. Це свого роду престижно, то що ти за свої знання, за свої навчання і за свою працю отримуєш винагороду. Тобто ти старався, ти не просто так вчився, ти вже навчаючись маєш за це свої власні гроші. Іменними стипендіями обдарованих дітей відзначають з 2016 року, повідомила начальник Тернопільського міського управління освіти Ольга Похиляк. За її словами, з початку нового навчального року стипендіати будуть отримувати 300 гривень щомісяця. Вона розповіла, як працювала конкурсна комісія. Кожен заклад представляв своїх учнів, теж рішення було прийнято радою школи. Це нагороди різного рівня, починаючи з міського, обласного, всеукраїнського і міжнародного рівня. Це участь і перемоги в різних в роботі Малої академії наук, олімпіадах, в різних конкурсах. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.